Для мене Україна поділяється на дві сутності. З одного боку, це така не дуже успішна країна з деградованими державними механізмами, з такою схильною до корупції елітою і досить сумнівними перспективами на майбутнє. З другого боку, для мене Україна – це ті сотні тисяч людей, які гинули за цю державу раніше, і ті тисячі людей, які гинуть за цю державу зараз. І тому, хоча змушений жити в першій Україні, але я намагаюся тримати в голові Україну другу. Соборності, під знаком якої воліємо перебувати увесь цей тиждень, соборності як діє слова доконаного виду. Зичимо усім улюбленим, небайдужим до України глядачам Суспільного. Кожна з обласних філій Суспільного у спецпроєкті «До Дня Соборності» ділилася своїми роздумами і побажаннями. І ось ці слова колеги, письменника і журналіста із Сум – нам здалися дуже слушними, як епіграф до сьогоднішньої розмови. Нізкування про те, як оцю першу деградовану, уражену і узалежнену корупцією Україну врятувати, вилікувати і зробити тою другою, живою, сучасною, вільною і сильною. Як, власне, об'єднати апаратну, державну Україну і Україну волонтерську, суспільну, як в тому числі і громадянською освітою, знанням громадянських прав, обов'язків і свобод, захистом цих прав і свобод і посиленням спроможності впливати на владу, впливати на тих, хто ухвалює рішення, власне, ухвалювати рішення. Просвітницький просвітній воркшоп навчання «Як моніторити народних депутатів» за ініціативи Комітету виборців України відбувся в Запоріжжі. Ми про це. Така зустріч з журналістами, з громадським сектором для того, щоб допомогти з одного боку вам зрозуміти парламентську кухню, да, от, зрозуміти, як взаємодіяти активному громадянину чи журналісту з депутатом, як до нього краще звернутись. Сьогодні парламент є одним із лідерів антирейтингу довіри серед державних і недержавних українських інституцій. Тобто, я вам заспокою, що це проблема не лишається парламенту. Завжди люди йшли на парламент, голосували і потім проклинали депутатів. І завжди парламент був одним із лідерів антирейтингу довіри. Виборці хочуть бачити депутата, який сидить в залі під куполом, тисне кнопки, але виборцям абсолютно не цікаво, наприклад, що відбувається в комітетах під час підготовки законопроекту, а як на мене, там має і повинна відбуватись основна робота, там проходити основні дебати, і саме там вирішується 90% того, яким має бути закон. Але це нудно, це не цікаво, це фахова дискусія, це не шоу. Фахову дискусію сподіваюся продовжити в нашій студії. Хоча я перше питання готувала, власне, про ресурс соборності, і чи є він, і який він саме у таких навчаннях, і саме у такій діяльності. Але я хочу запитати одразу, у нас тут Комітет виборців України, і у нас тут народний депутат. І тема сьогоднішнього нашої розмови, ми так оригінально, все-таки як шоу, даємо «На хіба нам депутат?». Рух чесно запропонував колись таку назву, яку ми повторюємо. Але отут я хочу запитати у вас, а де, на вашу думку, більше популізму? У виборців чи у депутатів? Я дивлюсь на Романа. Тому що коли Олександр Черненко каже, що виборцю не цікаво дивитися, як відбувається, краще дивитися, як б'ються і чубляться депутати, оце дивляться, то тут, може, все-таки почнемо не з «на хіба нам депутат», а які ж ми все-таки виборці?
Ну, в принципі, поэтому ми проводили подобний воркшоп. Воркшоп – це навчання. Да, да. И обратите внимание, вот специально мы пригласили вот на это обучение двух народных депутатов, которые в своем прошлом, до каденции, да, вот Игорь Андреевич Артюшенко, он был представителем третьего сектора, то бишь общественной организации. Власный Александр рух, Черненко, честно. Да, Александр Черненко, журналист, это четвертая власть. То есть, в принципе, люди, да, и рух честно, которые всю жизнь и мониторили власть, а теперь они сами стали властью и сами попали в парламент. И вот как раз эти народные депутаты, да, вот они пытаются людям донести, вот и мы разработали определенные критерии. Народ, ведь вы же голосуете, ведь должны быть критерии, критерии оценки, кого мы избрали. Есть определенные временные интервалы, да, и вот... На этих временных интервалах можно делать какие-то засечки и смотреть КПД парламента, как он работает, как работает каждый конкретный депутат. Мы проводили тренинг, есть методология, есть 5 основных критериев. Да? Вот, это не так складно. Это вообще просто, да. И мы то же самое хотели донести вот студентам, которые сейчас учатся, которые будущие политологи, да, журналистам, просто заинтересованным людям, общественным организациям, журналисты же тоже делают расследования, да, чтобы избиратель просто понимал, да, что сейчас собой представляет парламент. Народные депутаты, вот правильно о чем сказал сейчас Александр Черненко, они объясняли эту кухню, как это все работает внутри, потому что действительно мы можем вложить сюда любые параметры и можем расширить там до 15 каких-то критериев оценки, да, но вот он есть сейчас такой, этот парламент, да, и вот сейчас брать сюда, имплементировать там и говорить, а вот в Лондоне парламент так работает или во Франции, да, мы больше разбивали на критерии конкретной работы каждого депутата народного. Да? Мы смотрели там, вот, допустим, сейчас был там тренд, и сейчас вот я смотрю, как бы общество, оно так вот, вот требует каких-то вот героев, да? Но с другой стороны, мы смотрим, сколько посещал заседаний тот же самый Дмитрий Ярош, да? Который вот, может, он больше себя на фронте проявляет, чем в членах парламента, где он был всего 3 раза, да? Или Белецкий, да? И мы смотрим, там, допустим, на вот какие-то олигархические группы, как парламент представлен, и люди, вот почему большой абсентизм в обществе, почему не все идут на выборы, не все голосуют, и мы даже думаем, а может штрафовать избирателя, заставлять его идти, как в Европе. Ну, есть это, да, країни, в яких це да, обов'язок. Да, есть штрафные санкции, да. Вот, и у нас все люди как бы, вроде как общество запротезировано, и вроде бы падение постоянно это зрада. Вот почему, да, вот падение вот в парламенте этого рейтинга, да, люди постоянно чем-то возмущены. А эту истину узнать, вот хотя бы написать обращение, хотя бы обратиться в редакцию. Я хочу узнать, как работает мой депутат. Ведь может избиратель обратиться в какую-то редакцию, а редакция бы просто-напросто написала бы оценку работы там своего мажоритарщика. А у нас проблема в том, что большинство людей даже не знают там, через 3 года фамилию губернатора и депутата, местного депутата, мажоритарщика там, и так далее и тому подобное. Да? А о чем мы тогда можем говорить? А почему возмущение? Да? Если мы не вимір... понимаем, как это работает. А есть какие-то вымеры на сегодня, как эта политическая заангажованность, ну, эти пристрасти, эта пассионарность, сказать, политическая, как она конвертуется действительно в эту обізнаність громадянскую? І в можливість впливати. Чи це дві планети? І як комітет виборців, і як людина, яка відповідальна до виборців, ну, комітет виборців і збирав найвідповідальніших. Узак ваш круг, слишком далекі від народу, так і залишаєтесь? Чи все-таки рух якийсь є і наскільки він намацальний? Наша задача всю життя була, от як тільки наша Україна стала незалежним державством, наша задача була обезпечити равные права всем кандидатам, обеспечить право голоса вот, всем избирателям, чтобы не было вот этого, вот, как раньше, вот такие вот все явления, с которыми мы сажались, административный ресурс, фальсификация и так далее и тому подобное. Карусели, да? Вот, мы боролись, да, с этими явлениями, но потом же мы попадаем, вот, знаете, мы в ответе за тех, кого приручили, да, вот, мы дали возможность людям кинуть бюллетень, помониторили, а что дальше? Поэтому мы всегда отслеживали, мы всегда проводили рейтинг, мы всегда проводили оценку, вот. Но, опять же, сделать рейтинг, какое-то, вот, знаете, голосование, какой-то статус кому-то дать там, из всех 9 мажоритарщиков, и сказать, допустим, что Игорь Андреевич самый лучший народный депутат. Хорошо, а почему те хуже? Вот надо людям объяснять. Ведь потому что вот, мы даже смотрим из каденции в
каденцию, вот только сейчас парламент, в принципе, он обновился. Потому что и Александр Черненко, и Андрей Шевчушенко, это уже новые лица, это молодая кровь, новая, которая пополнила этот парламент. Но все равно где-то вот что-то не так. А народ у нас, понимаете, вот мы все вот такие, вот мы хотим этого чуда. Мы его просим от Бога, мы его просим от президента. И я вот, к моему огромному сожалению, я читаю, вроде бы, коллега тоже, журналистка, умная женщина, все. И когда она пишет, снег на улицах не убран, а ты, Роман Тегни, народного депутата, снег и народный депутат. Люди еще вот в этом проблема, и причем это люди с высшим образованием. Они не понимают вот миссию народного депутата и снег, который во дворе. Понимаете? Передаємо слово тоді народному депутату. Отже, чому ви не виходите чистити сніг, Ігорю? І на хіба нам тоді депутат? І, власне, коли Роман каже, ми в ответі за тих, кого ми приручили, ось коли були там, моніторили, до речі, рух чесно, оці 5 вимог, вони тоді, в 12-му році, вперше пролунали. Вони тоді були революційними, вони тоді нас згуртували, і тоді це здавалося нездійсненним, але амбітно захопилися і ви, і тоді Ігор Зубко, і пішли ми про це говорити, і ми в ефірах тут про це говорили. І що ж змінилося? Де було комфортніше? Тоді пильнувати і моніторити, навіть коли ніхто не збирався? Чи тепер буде під моніторингом? Дякую за питання. Насправді сніг чистив сьогодні вранці. І це правильно. Відкопував свою машину. Давайте так. Знаєте, на хіба нам депутат, як питання? Спробую відповісти не як депутат, можливо, і громадянин, як виборець. Бо не хіба як депутати, це в першу чергу питати треба якраз тих, хто їх обирає, тобто у виборців. Ми всі виборці, в тому числі я, є оцей один голос, і більше нема нічого для того, щоб насправді якось змінити там країну, місто, село. Бо в демократичній країні, окрім виборів, інших механізмів не існує. Впливу на владу і на ухвалення рішень. Так. Тому, на мою думку, якщо дуже коротко, парламент, чи там міська рада, чи обласна рада, але оцей колективний орган, його основне завдання – це створення умов і правил. Тобто, уявімо собі, наприклад, там шахівницю, от як ходять фігурки, оце парламент. Кінь має ходити отак, а слон отак, є різні політичні сили, одні кажуть ні, а пішка має так піти, а ладдя інакше. І оце політична дискусія, ефіри, обговорення, розуміння, все. От законодавча гілка влади відповідає тільки за це, і за це її треба або любити, або не любити, або палки ганяти, або ордени вішати. Нема різниці. За оці правила гри. Так. Самі фігури – це виконавча гілка влади. Це прем'єр-міністр, міністри, керівники ОДА, РДА і так далі, і так далі, і так далі, закінчуючи там головним спеціалістом відділу культури районної державної адміністрації. Чи ще кимось нижче. Да? Оце питання вже, яким чином, чи добре вони ходять, чи коню сказали ходити отак, а він ходить якось інакше, тобто не за правилами, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто безпосередній результат вже, як це відбувається по факту, це вже виконавча гілка влади. І третій момент, судова гілка влади, яка має зі сторони дивитися на те, що чи вони по правилам ходять, чи не по правилам, чи взагалі не ходять. От мають ходити там пішечка отак, а вона чомусь взагалі там, я не знаю, почала займатися чимось іншим, там втричі збільшила свою вагу і купила два Лексуса. Так. Замість того, щоб ходити прямо і вперед. Оце держава, в розумінні, да? І отак це має працювати. Тому з одного боку, але чим, це з одного боку. З іншого боку, ми маємо зовсім протилежну ситуацію. Скажу на прикладі. В кінці назву прізвища, переконаний, що, там, на жаль, ті глядачі не вгадають. Є колега в мене, є платформа Vox Ukraine, це десь 40 міжнародних експертів наших, які аналізують всі голосування, наскільки вони там реформістські, правильні, куди рухають країну і так далі, і роблять рейтинг депутатів. Це є сайт, на ньому все видно, кому цікаво, може зайти подивитися. Є комітет виборців країни, який там по 5 критеріям дивиться. Є безліч там журналістських розслідувань і так далі, і так далі, і так далі, але в першу чергу ті, що стосуються якраз хто як голосував, за які закони так, за які ні, ходив, не ходив, голосував, не голосував. Там прогулював, кнопкодав і так далі, і так далі. І ось є перша людина по всім цим рейтингам. Є перша людина? Є, вона співпадає. Іван Спориш. От у мене питання до наших виборців. Хтось знає цю людину? До речі, ми в прямому ефірі, і наші глядачі можуть подзвонити, якщо знаєте. Ми стикаємося, коли я розказав про цю шахівницю, це я кажу про правила гри, як би я бачив би, як воно має працювати. А хто грає і хто виграє?
Але потім це все накладається на масовий, ну, відверто, політичний піар, реклама, телебачення, газети, бажання сподобатись виборцю. От снігом ми розгребли, от коли мене там тегнули, я мав би відповісти, я зараз позвоню меру і скажу, чому ти досі не розгрів всі дороги? А потім і разом от з ним пішов і розгрібли хоча дороги. Хоча в повноваженнях депутата цього зовсім нічого нема. Ні матеріальних фондів не існує, ні не існує, ну, мер не підкоряється депутату чи керівник райдержадміністрації. Це оці фігурки, які керуються по своїй вертикалі. Суди, прокуратура, правоохоронці. Ні. Завдання парламентаря чи депутата міської ради – це створення умов. Тобто, отак мають працювати. Як вони працюють погано чи добре, питання є контролю в депутата. Насправді, у депутата, от якщо відкрити закон, три моменти. Перший – законодавча ініціатива. Так. Тобто, як депутат може подати якусь свою ініціативу. І там колеги або підтримують, або не підтримують. І буде закон. Інше питання контролю – це написання звернень і запитів. Це, наприклад, я можу спитати у мера, от випав сніг, скільки техніки було задіяно, скільки на це коштів громади витрачено. І третій момент – це підтримувати постійний зв'язок з виборцями. Три? Оце на хіба? Так. Оце і є три завдання, які має виконувати кожен депутат. Але за ці всі виконання трьох завдань, я переконаний, ніхто не проголосує. Проголосує, коли народний депутат, як знаєте, в мене приклад гарний, от як всі, «Тисяча і одна ніч», цей Аладдін на слоні, їде десь по якомусь селу, йому моляться, і він так от гречку розкидає. От цьому. І тому, коли ми, з вами перше питання, коли ви задали Роману, я вважаю наступне. У нас найкращий український народ, насправді. Тому найкращий народ не може не обирати найкращу в Україні владу. Це і правда, і сарказм. Тому що це взаємопов'язані речі. Поки у нас суспільство не знає, як їде машина, де коробка передач, де руль, вона ніколи, машина, нормально не поїде. Тому треба просвіта, треба розбиратись, і я дуже підтримую подібні заходи. З іншого боку, політики, коли розуміють, що народ не розбирається в його повноваженнях, обов'язках, що він має робити, він займається популізмом, він займається рекламою, він розказує, як він там комусь там щось збільшить чи зменшить, чи ще щось. Ми повертаємося до того, як збалансовану систему, яку, на жаль, на сьогоднішній момент я вважаю, ну, негативно працюючою. Оце ж і є та соборність, якою ми починали. І той наш колега, який сказав про те, що є одна Україна, оце і є інша Україна. Як нам це поєднати? Чи достатньо часу? Скільки ми вже працювали? Четвертий рік. Вже таких суттєвих змін. І те, що Ігор каже, що ні, будуть за Аладдіна якийсь гречкою, чи все-таки, ну це ж потужно і гарно. Є законодавча ініціатива, вона потрібна для того, щоб шахівниця, а може і не щоб все працювало те, що має працювати, в тому числі і чистили сніг. Є запит, який дозволяє контролювати, куди витрачаються, і є зустрічі з виборцями, щоб почути, що ще, де ще болить виборцю. Мені здається, саме за це будуть голосувати. Роман зараз буде відповідати, але у нас є дзвіночок. Давайте послухаємо нашого глядача і дізнаємося, чи знає глядач того депутата, який найліпший за рейтингом. Алло, хто з нами? Добрий вечір. Привіт, мене звуть Роман. Ви знаєте, я кажу, я не знаю депутата. А вибачте, якщо депутат Верховної Ради буде займатися снігом, то вибачте. Питання, а куди він буде займатися закон? Я рахую, почекайте, я рахую, той, хто має чистити сніг, він має чистити сніг. А той, хто має творити закон, той має творити закон. Я би хотів почути репліку на це нашого депутата. Будьте ласка, якщо можна. Спасибі, Романе, але ще до репліки депутата я хочу почути Романа, ну і депутата Ігоря, який ось вам підтвердження, що є в Запоріжжі люди, яким потрібні депутати, що пишуть якісний, причому не парламентський спам, як це було сказано, що український парламент за кількістю законів перевершив всі очікування і перегнав всі парламенти. Але ми говоримо про якісні закони. Є глядач, який це розуміє. Надихає? Опять же, вот это один из критериев оценки работы народного депутата. Вот и то, о чем вы сейчас говорите. Вот возьмем даже на примере, там, у нас прописано, там, Наталья Королевская, да, которая написала, там, по-моему, 111 законопроектов, они все не прошли вообще оценку, экспертизу никакую там, вот, но 111 законопроектов есть, вот, они все популистские, они все нереальные, потому что я тоже могу написать там законопроект, и я не знаю,
знаю, там делать из песка там золото, да, но это же нереально, вот, ну а почему, значит, мне кто-то мешает, там, почему нет, давайте что-то думать, вот, и они отдают это своему избирателю, они рассказывают своему избирателю, что мне парламент мешает, что я в такой фракции, мне не хватает голосов, большинство за это не голосует, идет как бы обман, но работа Натальи Королевской конкретно в округе, она идеальная, там есть этот фонд, там есть материальная помощь, там есть эта гречка, там и так далее, и тому подобное, депутат сам по себе КПД неэффективен, вот, сам по себе, да, вот, но избиратель на это дело вообще как бы немножко не заморачивается, и у нас действительно, у нас есть проблемы, и есть проблемы с подкупом избирателей, и я могу приводить массу примеров, когда действительно, ну, люди вообще не разбираясь, там, не там какой-то партийной идеологии, не то, что там пытался кандидат донести, они вот просто шли на так называемые вот эти там какие-то там продпакеты, вот, на вот эту материальную помощь и так далее и тому подобное, вот, это, к сожалению, это бич нашего общества. И чтобы с этим бороться, и правильно говорил по этому поводу Игорь Андреевич, люди сами должны перевоспитать себя. Сами себя заставить разобраться в чем. Да? Вот в этой коробке передач, чтобы эта машина тронулась, и она поехала. А дальше мы ее уже будем дорабатывать и ускорять. Потому что, ну вот правильно, там, ну, уже в развитых странах, как и говорят, да, что люди там голосуют там карманом. Да? Вот, но у них же в этом плане все гораздо проще. А мы тоже не будем забывать, что мы сквозь терник звезд. Да? Вот, мы все время вот этими скачками быстрее, выше, сильнее, а мы только-только вышли три поколения назад, когда мы просто находились под колючей проволокой. И вообще было запрещено даже думать на такие вещи. Что там ЦК, там КПСС за нас там намешал, за что они там проголосовали. И люди инертно немножко остаются. Но я сейчас борюсь с своими воршопами за поколение Next. Вот, я сейчас хотя бы хочу, чтобы молодежь была заинтересована. У нас у всех интернеты. Мы живем в мире этих гаджетов, и зайти на rada.gov.ua, ввести фамилию своего депутата и посмотреть, а сколько он ходил, а сколько на комиссиях он присутствовал, да? А какие законы он был там соавтором. Ведь это же можно сделать. Вот. А потом подумать, я буду продлевать там каденцию или нет. Вот почему? Да? Вот мы хотим это... Саме це уявити, що це я наймаю на роботу. Совершенно верно. Я беру, да, депутата на роботу. Я його візьму наступний раз. Він, да, виконав, да, моє, да, завдання. І ті закони, я обов'язково смотрю, це дуже важливий закон для країни. Я, наприклад, смотрю, кто не голосовал за реформы, потому что я понимаю, что вот действительно мы сейчас, да, живем, конечно, в очень сложное время перемен, но если мы это время сейчас не пройдем, эти реформы не примем, нам дальше вообще не стоит дискутировать, вот как дальше наша страна будет развиваться, да, вот мы тогда останемся в каком-то действительно ужасном средневековье, вот куда нас пытается тянуть наш северный сосед, да, вот, и дальше говорить о каком-то прогрессе, ну нет смысла, нет дискуссии. И это уже будет наша ответственность за невыкористанный шанс. Давайте тогда сейчас подивимся якраз, ну, для того, щоб розуміти, на хіба нам депутат, як оцінювати діяльність депутатів як колегіального органу, на хіба нам був парламент у 2017 році. Коротенький звіт про це. Увага на екран. Тектонічні економічні зміни. У 2017-му український парламент прийняв кілька важливих змін в галузі дерегуляції. Парламент запустив суттєві зміни з облаштування ринку електроенергії, прийняття закону про ринок електроенергії. Ринок має стати конкурентним, вільним від монополії постачальників. Спрощення та гармонізація національних стандартів бухгалтерської звітності до стандартів фінансової звітності, що застосовуються в країнах Європи. Прийняття закону про примусовий викуп і примусовий продаж акцій формує основу для цивілізованих відносин в акціонерних компаніях України. Структурні реформи. Медична. Закон про автономізацію медичних закладів. За цим законом лікарні та медичні установи матимуть змогу приймати незалежні рішення, які послуги або обладнання замовляти. Це допоможе зробити забезпечення медичних закладів ефективнішим і поліпшити якість послуг. Було прийнято закон про освіту. Програмний документ, який продовжив реформу освіти і визначив основні положення змін. Так, закон встановлює необхідність фінансувати освіту з державного, місцевого бюджетів та інших джерел на рівні не менше 7% від ВВП. Закон також визначає підвищення мінімальної заробітної плати вчителів до 3 мінімальних заробітних плат до 2023 року. Реформа пенсійної системи. Було прийнято зміни в методиці розрахунку пенсій. Закон зобов'язує уряд вжити заходів до запровадження другого рівня пенсійної системи,
накопичувальної системи з 2019 року. Щонайменше 20 категорій спецпенсій з диференційними правилами розрахунку пенсій для державних службовців, прокурорів, суддів, депутатів і так далі було скасовано. Тектонічні зміни у галузі права. Президент України підписав указ про призначення 113 суддів новоутвореного Верховного суду. Вже 3 жовтня Верховна Рада прийняла законопроект про зміни до 3 процесуальних кодексів, які дозволяють суддям нового Верховного суду працювати за новими правилами. І вже 22 грудня до Верховної Ради було подано законопроект про створення Вищого антикорупційного суду. Це, власне, відповідь на хіба нам був парламент 2017-му. Це хоча б той мінімум, який дозволяє просунутись у майбутнє соборної України. Але ми зараз у 2018-му. І це той рік, коли вже почнеться виборча кампанія. І ми починали з популізму, який заважає соборності. Ігорю, прогноз, думки щодо того, які закони ухвалюватиме парламент, цей парламент, вже на 4-й рік свого існування. Вже відірвавшися від тих ідей, від того, що було в 14-му, що боліло, що штовхало робити революційні і важливі, дуже непопулярні зміни і ухвалювати, і наближаючись до виборчого 19-го. Ну, якщо можна, спочатку відповім про сніг. І про сніг, і про законодавчість. Дуже коротко. Насправді, я вважаю, що депутат має прибирати звичайний сніг біля своєї машини, чи там свого будинку, якщо в нього є. Там, можливо, навіть під'їзд, якщо ти вранці вийшов, а нема. Або в неробочий час, будь ласка, це громадська активність будь-якої людини, хоче, допомагає, там дерева сажає, щось добре робив, в принципі, я тільки це підтримую. Звичайно. Але оця от нотка популізму, це те, що сказав Роман. Якби, наприклад, я відповів, я не буду прибирати сніг, це відносно до моїх повноважень, я переконаний, час без змін написала, депутат не захотів там вирішити проблеми громадян. Отут ми маємо цей постійно дисбаланс між прямими обов'язками і якимось медійно-популістичними речами. До парламенту повертаючись, насправді рік був вкрай успішним. Можливо, це дуже непопулярна річ, те, що я щойно сказав, але... Я щиро переконаний в тому, що от сьогодні Україна останні 3 роки проходить той шлях, який проходили Чехія, Польща, країни Прибалтики, там з 91 по 94 рік. Насправді їх майже копняками з тих країн потім повиганяли в 94-95 році, а з 2000 року вони почали по університетам читати лекцію на тему, як нам вдалося побудувати європейську Польщу, європейську Латвію, Естонію і так далі. Чому? Тому що насправді зміни, які відбуваються, вони мало зрозумілі, вони дуже часто не несуть сьогодні дієвого результату, а результат є відкладеним. Насправді ми живемо в вкрай важких економічних умовах. Більше того скажу, економіка нема більш інерційної речі, ніж економіка. От країна жила в 16-му році, виходячи з рішень законодавчих, прийнятих в 13-му. Тому що приблизно 3 роки має пройти, поки закон написали, зробили, виконавча влада зробила, економіка якось відреагувала, чи то відкрились нові підприємства, чи закрились інші. І от десь в 16-му, через 3 роки, ми можемо подивитись, чи правильні рішення тоді приймались. Насправді це так, ну, можливо, це неприємно слухати, навіть мені говорити це неприємно, бо хочеться, знаєте, от ми там проголосували, і тепер все буде добре. А воно не так. І, у нас півхвилини про 18-й рік. Тому на 18-й рік це, по-перше, антикорупційний суд. Бо ми створили ланку НАБУ, САП, треба тепер суд, щоб всі ці десятки тисяч справ, які передані в суд, які там сфотографовані, і ці гроші всі бачили їх, щоб тепер почалась відповідальність для того, себе створити антикорупційний суд. Другий, введення податку на виведений капітал, бо насправді десятки мільярдів виводили за 26 років, треба принаймні те, що робиться зараз, не дозволити цього зробити, і на це є політична воля в коаліції. От, дуже хотілося б, звичайно, рішень політичних, продовження їх щодо і санкцій, відновлення боєздатності і так далі, і інфраструктури. Тому що, насправді, все буде добре, але перше питання – це збройна агресія проти України. От на цьому зараз закінчуємо, бо це і є виклик
треба вирішити, і вирішувати треба соборністю всередині країни для того, щоб подолати зовнішнього вигляду. Це ніби все зрозуміло, тепер тільки треба це виконувати кожному на своєму місці дуже відповідально. Спасибі вам. Зараз завершуємо. Чекаємо нових навчань, воркшопів, чекаємо усвідомлення того, що ми відповідальні за країну і за рішення, яке ухвалює та влада, за яку ми голосуємо, яку ми приводимо до влади. Спасибі вам, приходьте ще, приводьте аргументи. Спасибі всім, хто був з нами. Хай щастить.